прийшли до нас в музей, попри негоду, попри не зовсім сприятливі обставини атмосферні. Сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі, наші лекційні зустрічі в контексті проєкту, який відбувається зараз у музеї, проєкт, що носить найменування Григорій Сковорода, той, чия совість як чистий кришталь. Проєкт присвячений 300-літтю від дня народження нашого видатного українського філософа, богослова, письменника, байкаря. І сьогодні ми продовжуємо наш лекційний курс. Наша перша зустріч відбулася минулої п'ятниці, і пан Назар Федорак нас познайомив із темою, яка дуже є цікавою, і в контексті цієї теми дослідник намагався розвінчати сучасні міфи і уявлення про постать Сковороди в такому дуже загальнопублічному контексті. Сьогодні наш доповідач, відома дослідниця, літературознавець, поетеса, доктор філологічних наук, професор кафедри української літератури Львівського національного університету імені Івана Франка, пані Богдана Криса. І перш ніж ми запросимо нашу поважну лекторку до слова, я хотіла би ще нагадати, що на наступний тиждень у нас заплановано дві події. Дві дуже вагомі події в контексті цього проєкту. 21 грудня о 4-й годині в цьому ж приміщенні відбудеться презентація книги Назара Федорака «Григорій Сковородар. Життя, творчість, спадок». А 23 грудня о 16-й годині у п'ятницю відбудеться наступна лекція. Наш лектор, який читатиме цю лекцію наступної п'ятниці, є також серед нас. Це відомий учений, професор, пані Софія Кашуба. Марія Кашуба. І вона прочитає лекцію «Мудрість як розсудливість у трактуванні Григорія Сковороди». І ще раз дозвольте подякувати пані Богдані за те, що вона прийшла, погодилася з нами гарно і змістовно провести час, і запрошуємо до слова. Я дуже дякую, що запросили мене. Мені дуже приємно, що прийшли ті, хто хоче щось послухати про Сковороду. І, правду кажучи, дуже приємно бути в цьому музеї. Я все виглядаю своїх знайомих, які вже нема на цьому світі, але з приємністю згадую Олега Сидора, наприклад, який організовував такі гарні конференції. І така конференція була «Образ Богородиці» десь в 90-х роках. Я тепер пам'ятаю. І Марія Гранатович, яка щасливо працює. І багато з вас знаю обличчя, може не знаю імен, але ми всі свої і все добре. Мені дещо легше сьогодні, ніж може було Назарові Федорукові минулого разу, тому що я можу нав'язати свою розповідь про Григорія Сковороди, про Григорія Сковороду вже до того, що він говорив. І, може, навіть до тих питань, які прозвучали. Тобто, я хочу звернути увагу, звідки з'явився такий Сковорода, так? Тобто, з традиції української. Що було в цій традиції? Чим він відрізняється від інших, як людина, яка виросла, але завжди йшла тою колією нібито, а насправді завжди доходить до себе самого? Який був спосіб його мислення? Трошки про мову свого боку додам до того, що казав минулого разу Назар. Загалом це дуже цікаво, але я так сподіваюся, що моя розмова про Григорія Сковороду може бути навіть дещо легша, тому що Назар задав таку велику, високу інтелектуальну планку, правда? Ми мали можливість спостерігати текст, мали можливість спостерігати його інтерпретацію цього тексту. Таким чином, кожен про своє, але всі про Сковороду думаємо, знаємо, і властиво кожному він виявляється інакше. Якщо ми кажемо, що Сковорода – це традиція українська, то властиво саме тому, що традиція – це є те явище, яке розвивається, яке потребує пророщення, тобто потребує завжди, щоб щось нове додавалося до цього. І ось, але цікаво, що він… Ми його можемо порівнювати з його попередниками, а я нагадаю вам, що попередників було досить багато. Не всі вони були однаково близькі до нього.
Але саме оця історія, ця ситуація в нашій літературі до Сковороди, вона нам показує, яка ця традиція міцна, яка вона єдина. Це християнська традиція. І от те напластування нових століть, воно ще раз підкреслює, як ідеї християнства пронизують ці різні пласти і виходять до того, хто опиняється на висоті. У цьому плані дуже цікаве є твердження. От ми минулого разу прозвучало таке питання про бароко, про демократію, а воно трошки в різнобій іде. Річ у тому, що це бароко теж з'явилося як наслідок і тої способу мислення, але й способу оцінювання. Бароко завжди цей період, який починається в нас десь з кінця 16 століття, воно завжди розвивалося в такому плані, що воно само себе осмислювало. І це в образі, тобто і перед ним ми бачимо людей, які думали над цими проблемами, про які вони писали і намагалися якось узагальнити їх. І фактично Сковорода в його образі бароко дістало дуже оригінального і дуже систематичного, дуже послідовного мисленника. Це теж дуже важливо. І вже він, насправді, як вершина, він допомагає нам подивитися, а що було до нього. Тобто оцінити те, що було. І тоді воно, цей розвиток, насправді, виглядає як така дуже потужна, такий дуже потужний рух, я би сказала. Може, воно нам, може, не завжди то всім цікаво, особливо, коли це йдеться про тексти, я маю на увазі, не про мистецькі якісь явища, там, картини, архітектуру і таке інше, але все одно це надзвичайно цікаво. І, властиво, що я ще далі хочу сказати? Тут, очевидно, цікаво, коли ми говоримо про традицію, то традиція – це, насамперед, мабуть сказати, теми. Ті самі теми – Різдво, Великдень чи Воскресіння, власне. Перед тим хресна дорога, а потім швидкоплинність людського віку, тема гріха, тема зустрічі людини і Бога. Фактично ці теми розроблялися до Сковороди і в нього так само. І тут цікаво спостерегти саме те, що я щойно сказала, як ми можемо, як нам Сковорода дозволяє оцінити цю попередню епоху перед ним. І тут йдеться про самий спосіб мислення. Ну, на наступний раз буде говорити Марія Васильівна Кашуба, вона як філософ до цього підійде, як тепер оцінюють Григорія Сковороду. А ми, значить, в які він вкладається, так би мовити, може, визначення. Але ось коли я в даному випадку, мені хочеться наголосити на цьому, що мислення Сковороди, воно все насправді розвивалося, відповідає науці про Божу премудрість. І до нього теж наші автори, теж ми можемо знайти вже завдяки йому окремі, якби вони, ці ідеї були завжди, на них виростала українська література. І вже пізніше трошки, в період Ренесансу і Реформації, цю науку про Божу премудрість, це як різновид метафізики, яка дістала назву «Вічна філософія». І Сковорода, як на мене, є таким представником вічної філософії української, дуже добрим. Тобто тут в нього вся філософська система дуже цілісна і дуже добре працює. Тобто Бог сотворив все, Бог – творець. І все, що є в світі, все є образом Божим. І природа, і людина, всі, так би мовити, все, що ми можемо бачити і все, що ми можемо відчувати. Властиво, скажімо, починається все зі слова, з Божого слова, і через слово повертається до Творця. І тому Біблія, як парадигматична відповідність між філософією і поетичним змістом, вона як між початком і творінням, вона є світом символів. Оте, що вчить нас Григорій Сковорода. Якщо ми подивимося, що він, дуже цікаво, він, виходячи з цієї філософії, трактує і питання творчості, і питання
творчих людей, як людей, обдарованих духом, які, як він каже, дух духа чує. Ця така неподібна подібність в різних часах людей, які між собою може були, ну, які, напевно, між собою були незнайомі. Тепер, коли ми, це скажімо, питання тематичних, тематично такої, такого характеру його творів, я вже кажу, що, наголошую, ще раз повторюю, що вони відповідають тим темам, які були в українській літературі до нього. Але він завжди якось переводив усі розмови на рівень особистості. Виходячи з цього, як колись казали, імперсонального плану на план персональний. Як я особисто відчуваю, що я розумію про себе, про світ. І в тому плані дуже показово є, як він розвиває основні риторичні теми в літературі. Теми, які, на яких давня поезія, давні віршування, і не тільки загалом християнське вчення, на яких будувалося. Три теми. Тема Божого імені, тема Царства Небесного і тема гріха. Я не буду дуже багато говорити про це, але в Сковороді це дуже цікаво. Тому що якщо по-різному називали Бога і, скажімо, по-різному цілий ряд імен ми знаємо, наприклад. Не буду і свята, і святих, і істина, і правда, і різні імена. Але в Сковороді є одне. Як ти його назвав, так ти йому і зразу і ім'я дав. Тобто йдеться про що? Йдеться про те, що людина знає, кого вона кличе до себе. Що вона, і цей момент дуже важливий. Так ти йому навіть раптом, там є слово, ім'я дав. Коли він говорить про такі речі, як Царство Небесне, він завжди виходить з того, що як прийшли жінки до гробу Господнього, то побачили, що камінь відкинутий, а і сиди, і ангел сказав їм, що нема тут, воскрес. А що, якщо воскрес, значить Бога воскреслого чоловіка треба шукати в собі. Це друга його тема. І остання – це гріх, в якому людина намагається, повинна боротися з тим гріхом, з різними спокусами, ото і та втеча від світу. І це розуміння, що найкраще розуміти. Отут ми сприймаємо, оцю, наприклад, минувшість часу, як, ну, як проблему, яка для Сковороди була дуже болючою, бо час минає, весна пройшла, а там літо, а там вже зима буде, так? Але це цікаво, що в цій беремії, так би мовити, зміни, пір року і такого всілякого іншого, ми бачимо, для Сковороди головне вхопити той час, який призначений тобі, для того, щоб, для чого? А щоб стати чистим. А чистим чому? А щоб війти туди, де не вечірня зоря. Розумієте, де Бог? Там, де ти можеш. Зроби те, що ти маєш, використати цей час для чистоти, очевидно, помислів, чи як кожен собі це розуміє. Так трошки сумбурно, я розумію, але про те, що є для мене, що я вкладаю поняття традиції, теми, і як він інтерпретує ці теми. Ці теми були до нього, але є водночас і в нього є. І ми можемо побачити цю різницю інтерпретацій. Коли ми повернемося до питання мови трошки, дуже мало, ми побачимо те, що мова в Сковороді – це теж традиція насправді. А те, що він такою мовою куструватою писав, а ви подивилися на інші наші тексти. Тобто, не знаю, так було. Розумієте, церковно-слов'янська мова, вона довгий час функціонувала як мова літератури. З різними домішками. Це були полонізми, це були народні якісь прості слова. Тобто ця мова розвивалася в такій стихії. І коли ми говоримо, от, наприклад, я тут згадую, в мене тут є слова Дмитра Чижевського про те, що Сковороду недооцінювали, і що він поділяє долю всієї барокової поезії та прози
потребує уточнення, оце каже. Це я від себе додаю. Бо і сучасники, і представники наступних поколінь відчували незвичайний магнетизм його особистості, ото як ми відчуваємо. І, можливо, якраз це посилювало те згіршення, яке викликала мова його творів, яке з висоти своєї історичної місії щодо збереження і очищення народних джерел висловили романтики, то правда. А водночас уже перші з них фольклористи спостерегли, з якою побожністю народні співці виконували пісні Сковороди. І це також правда. Отже, різні хвилі рецепції, тобто як сприймали Сковороду, вони мінялися і напливали одна на одну. А його постать щоразу загадковим сфінксом, це вислів Миколи Шленкевича про загублену українську людину, там так писав про Сковороду, появлялися в полі зору тої самої людини, яка шукає себе. І ми вже згадували минулого разу, цей Шевченків жаль за тим, що Сковорода міг бути славним і великим, якби його не збила з плаву, перепрошую, бо то звуком, плаву латинь, а потім московщина. Це він писав у передмові до Седнівського кобзаря Шевченко. Але воно поєднується з відчуттям тої парадоксальної присутності Сковороди на невольничих шляхах, дорогах Шевченка. І з його іменем асоціювалася якась особлива потреба свободи – сховатися. Дитиною сховатися за списуванням Сковороди, але на старість, як каже Шевченко, з віршами ховатись також. Та Іван Франко, критично якось оцінюючи насправді вірші Сковороди, він бачив його постать якраз на розграні віків. Отже, як ту постать, яка єднає минуле і з майбутнім. У складній мовній палітрі Григорія Сковороди, як у найвищій хвилі українського бароку, і то правда є, можна розрізняти співдію принаймні двох чинників. Перший з них – білінгвізм. Тобто, загалом він характерний для українських барокових текстів. Бо вже Кирило Ставровецький, який тут недалеко від нас ходив до Успенської школи братської, так? Він свідомо, як він казав, клав слова по-різному, церковно-слов'янською простою мовою. Тобто це була така, ну, не хочу сказати, ну, такий звичай, така традиція знову. І цю барокову традицію розвинув Сковорода в своїх постійних переходах між церковно-слов'янських вершин до живомовних низин. Це знову слова Юрія Шевельова. Річ лише в тому, це я вже далі сама кажу, що джерелом церковно-слов'янізму для нього стали не лише цитати чи ремінісценції зі Святого Письма, але й той писемний варіант російської мови, Назар вже про це говорив, яким послуговувався Сковорода, його адресати. Але взаємодія між цими двома типами церковно-слов'янізмів, скажімо, з такої і української норми, і російської вже, як каже Юрій Шевельов, витворила складну конфігурацію, про яку не могли мріяти, уявіть собі, мріяти навіть найвитонченіші стилісти попереднього українського бароко. І ця фраза, якби ми її сприймемо, то вона багато чого пояснює. Вони старалися бути не такими, щоб їх не мусили всі розуміти, то вони приховували якусь таєну під текст, властиво через це. І коли далі Шевельов каже, що йому би позаздрив будь-який представник бароко, то я від себе мушу сказати, а не було кому заздрити. Ця мова і ця епоха, вона доходила до свого завершення. То вже інша річ, що вона ще не раз відгукнеться в українській традиції, що в українському майбутньому, вона ще буде. Але тоді це було вже, так би, вже все. І цей перехід на українську мову народну, це було очевидно великий, якби я зараз могла найточніше сказати, це було великим щастям, великою перспективою, але ті всі глаголи, ті всі розумування, воно все якось залишилося надовго, аж поки нове бажання не виникло прочитати, що там за ними криється. І другий чинник, який впливав, крім білінгвізму,
на філософську образну. Це була ця властива філософія Сковороди, витворена в процесі аналогії між чуттєво-раціональними образами Божественного Логосу та його писемним відображенням. Річ лише в тому, що і перше, і друге проявляється подібним чином, безлічу цитат з текстів християнської античної традиції. Юрій Шевельов зауважує, що таку процесію читач, цитат, зокрема в трактаті «Книжечка у чтенії священного писання», наречена жена Лотова, Сковорода непідпідставно закінчує відкритим визнанням, що значення їх у цілості може збагнути лише посвячений. Хто розв'яже хоч одну связь, в том блещет ізраїльський глас. Для Сковороди важить насамперед усвідомлення невичерпності змісту, існування таїни, про яку можна лише здогадуватися і до якої можна наближатися в процесі мовної гри. Отак скажу, ще інакше скажу. І одне й те саме слово означає по-різному. Відчуття недостатності слів набуває граничного характеру і стає індивідуальною ознакою стилю Сковороди, яку зауважив Андрій Товкачевський, представник українських символістів 20-х роках. Він казав, та ви вслухайтеся в звучання цієї мови. Це мова людини, доведеної до божевілля. Хоче сказати, знає, що сказати, а слів нема. Відчуття недостатності слів набуває граничного характеру і стає індивідуальною ознакою стилю Сковороди. Так, то правда, я вже це казала. Імпульсивність висловлювання позначається на використанні джерел, коли не лише окремі слова, звороти, образи, але й цілі фрази, строфи вільно вплітаються в розмисли, в тканину творів. І тут маємо не запозичення, не звичайне цитування. Ці бо елементи постають в цілком нових структурно-семантичних зв'язках і значеннєвих формах. На докір одному з своїх співрозмовників, одному діалозі, який каже, «Ти толь загустив річ свою біблейним лоскуттям», Сковорода виголошує натхненну промову устами свого персонажа про щасливе співжиття, містичний шлюб з Біблією, в якому народився совершенний і істинний чоловік. Цей момент дає підстави зауважити, що під пером Сковороди риторика, як сфера готового слова, якщо не зникає, то знає суттєвих зрушень на шляху до індивідуального авторського стилю. І з того погляду тої філософії Переніс, тобто вічної філософії, що трактує мову як досконалий засіб для передачі повноти сенсу, ця конфігурація текстів Сковороди спрямована на відновлення зв'язку між Богом і людиною, між словом і людським і словом Божим. А тому що усе здатне втекти від мови є невимовне, немислиме, несуще, ніщо і менш ніж ніщо, мова його творів балансує на межі між вимовністю і невимовністю, ловитвою і невловимістю, аж до передчуття мовного колапсу. Коли здається, що думка, як він каже, движимость непреривна, покидає обвичалою ризу. Так, його думка виривається з цих старих, як би мовити, одягів тої мови. Вона живе, але живе в оболонці такому, такий, який ще потребує зусиль, щоб цю оболонку пізнати, зняти. Утім, текст Сковороди – це так само і пересторога щодо ймовірного колапсу значення, тобто колапс мови і колапс того, що вона означає. Якщо повноту розуміння не шукати практично, не запроваджувати в дію, ми всі можемо дуже гарно говорити сучасною мовою, ми добре розуміємо, де правда, а де істина. Оце коли колапс значення, просто слова і більше нічого. Особлива функція в цьому плані належить поняття, може, дещо складне, але я собі дозволю його назвати, от пані Марія мене слухає, поняття хоре, за допомогою якого можна пояснити, як матерія стає полем Божих слідів, набуваючи форми, міри і числа. Бо Григорій Сковорода що каже? Бог лишає людині свої сліди, щоб вона його впізнала.
А це успадковане поняття від Платона, поняття хоре. Це поняття виконує роль якогось такого своєрідного посередника між буттям і становленням. Відгороджуючи те, що є насправді, а насправді для Сковороди це ідеї, і те, чого немає, це матеріальне відображення, це минуле, плинність. Хора немов дзеркало, на незмірній поверхні якого вічні ідеї відображуються, не змагаючись зі своїми відображеннями. Сутнісно суще – це лише реальність відображення ідеї. Одне ніколи не має дотику з іншим. Процес відображування, утім, народжує відображення, тобто матеріальні речі, наділені існуванням, хоча умовним та дочасним. Матерії, наші малюнки, наші пісні, наші вірші, наші діти, правда? І ось завдяки своїй функції хора уможливлює мову, і це найважливіше, відтиски, які залишають ідеї на аморфному містилищі, тобто хорі. Такий погляд на мову і мовлення Сковороди пояснює основну її функцію – іменування божественної премудрости, божественної дійсності, перепрошую, інспіроване біблійним стилем і зрозуміле лише у випадку її практичного сповідування. Щоб досягнути мети, автор то вибирає найкоротшу дистанцію між прославою і мовчанням, як у віршах, то навпаки, набагато довшу діалогу, дорогу і в трактатах, не даючи сумніватися, що це його обхідний шлях через темну і невимовну апофеозу хоре має на меті енергійну катафазу осяних ідей. Назвати, пізнати, принаймні для себе, ці ідеї, цього невимовного, несказанного Бога, виразити свій подив. І це Сковорода. Кожного разу, так чи інакше, читач має змогу переконатися в тому, що зовнішня неприродність вислову зумовлена пошуком відповідності між духовним значенням і його матеріальними знаками, фігурами, або перекладом позамовного логоса словами людської мови. Зрештою сказано, це він каже в одному трактаті, «Смішонок, хто іще прекрасних слов в том, кого спрашивають у дорозі». І хто, то я перекладу, «Смішний той, хто чекає гарних слів від того, кого питається про дорогу, куди йти, і смішний той, хто лакує чисте золото». Отже, проста в лапках мова і прості рими, а це вже було задекларовані українськими авторами ще на початку 17 століття, це не та проблема, якою хотів чи міг займатися Сковорода, а та, що стала пробним каменем його розуміння. Надовго, що ми довго думали, що то означає. Очевидно, це аж ніяк не підважує спостереження над фонетичною основою його мови, лексичним складом, синтаксичними структурами, та як питомо українськими. Я тут хочу сказати, що є така дуже цікава дослідниця Лідія Гнатюк у Київському університеті імені Шевченка. Кожного разу вона виступала на сковородинських конференціях, і справді лексика, фонетика, багато чого – це природа українська, а от зверха таке. Можна також сприйняти іронію Івана Малковича, я ще раз собі дозволю, щодо російської мови, який вдалося піймати того, хто вважав себе непійманим. А чого ж ні, можна і так. І такий, якщо ви подивитесь на цей вірш, там такий буде малюнок зі сачком, як діти метелики ловлять. Але тому також, може, є якийсь дотип, може, навіть якась правда, але воно достатньо, як би мовити, ні, несправедливо щодо Сковороди. Але головне розуміння філософсько-стилістичних, так би мовити, інструментальних функцій його мови Сковороди, передчуття і співпередчуття, що не розкрить незнаність откровінь. І ця остання цитата – це цитата Василя Стуса, якого тут всі, напевне, знають, і який назвав Сковороду своїм найбільшим приятелем. І тепер ми можемо і також і цю оцінку додати, якому теж, очевидно, не подобалося, як писав.
Але подобалося щось інше в Сковороди. Тобто та правдивість Сковороди, який, залишаючись у стихії тої мови, насправді подав приклад якоїсь надзвичайної людської гідності, людської свободи. Ми, мабуть, лише за те його можемо вже любити. І ось тепер я переходжу, може, я вас трохи втомила, але тепер трошки перейду в властиву до саду божественних пісень, але не просто до саду божественних пісень, а в контексті нашого часу, хоч це досить прикро, але тут не підходить слово актуально, але дуже, дуже. Ми всі переживаємо цей момент і через хору, вибачте, що я собі так дозволю сказати, саду божественних пісень, можемо інакше подивитися, може якось інакше на наші втрати, чи властиво на ціну наших перемог. Отже, тут називається так, моє, бо я вам скажу правду, що про Сковороду дуже важко писати. В нього так все, як у тих цитатах Святого Письма, тих його цитацій. В нього так тяжко все пов'язано. І коли намагаєшся вибрати якийсь один сюжет, то з трудом це вдається зробити. Оце для мене є найскладніше. Тобто, можна, є різні теми, але вони дуже пов'язані між собою. І ось смерть і воскресіння в саду божественних пісень його. Я би хотіла почати з того, знову дещо пригадати з попереднього, але вже дуже коротко, що творчість Сковороди як вершина української барокової традиції проглядає в минуле і в майбутнє, відкриваючи можливість спостерігати не лише за джерелами і розвитком барокових ідей і форм, але також за їх проекцією в духовній і літературній перспективах. Характерно, що у сковородинівській інтерпретації основних барокових сюжетів «Бог і людина», «Життя і смерть», «Гріх і воскресіння», «Час і вічність» завжди можна помітити особливий перехід від імперсональних, тут трошки світло погане, до індивідуальних форм рефлексії і осмислення. І щоб зрозуміти цю особливість, варто пригадати ту надзвичайну асиміляційну енергію бароко, як Чижевський так сказав, завдяки якій йому вдалося не лише адаптувати здобутки попередніх епох, але ідеали, образи, дискурсивні практики цих сфер призвичаєте до традиційної ментальної структури. Якщо простіше, то так. Там є такі теми, які повторює кожен автор. Тема особливо смерті, минущості, швидкоплинності людського віку. І властиво тут є прикладом саме ця тема смерті, події смерті, яку неминуче супроводжує еклезіастичний мотив ванітас, тобто розуміння марнотності світу і людської прив'язаності до нього, що співвідноситься як з незбагненністю Божого провидіння, так і з утеперішенням того, про що давно відомо. Бо кожна смерть дає нагоду пересвідчитися в істинності написаного. І людина, яка не має жодних контраргументів проти Бога, крім передчасності та несподіваності такої події, він завжди, ми бачимо такі пояснення, що це за швидко, що несподівано. У своїх сподіваннях на вічне життя опановує науку смерті. І для бароко це дуже характерно, може ще й раніше, ще десь у 15 столітті. У цьому контексті увиразнюється інтерпретаційна стратегія Григорія Сковороди та її спрямованість проти ментальних стереотипів. Глибоке символічне сприйняття Святого Письма, у контексті якого переосмислюється духовний досвід всього людства, зокрема досвід античних філософів і поетів, суттєво впливає на звучання і теми смерті, і теми воскресіння, та оновлює співвідношення між ними властиво завжди. У кожному творі, у кожному жанрі Григорія Сковороди, у віршах, у філософських бесідах, промовах, у листах до друзів це відбувається інакше. Але попри всі жанрові відмінності, зимовий Сковорода вражає ту ж самістю зі собою 30-річним.
коли найкращою вісткою залишалася вістка про проминання морського вітру, а образ смерті асоціювався з недосконалим життям, з позбавленим сенсом богопізнання, марнуванням часу. Тобто зі змарнованим часом оце є смерть, а більше нічого. У саду божественних пісень, як у єдиній книзі поета, що стала духовною програмою всього його творчого шляху, розгортається метафізичний план теми, і метафізичний план смерті і воскресіння. Бо цей сад, як у точному назві, проростає із зерен священного писання. І якою промовистою не була б для автора традиційна аналогія зі звичайним зерном, яке не проросте наново, поки не загине, і як би часто він не користувався цією аналогією в своїх різних текстах, річ у тому, що Боже Слово є безсмертним і невидимим зерном, проростання якого позначає оновлення внутрішнього людського образу. І слово людини, сама сад її пісень за умови пізнання і прийняття свого покликання засвідчує проростання невидимої божественної сутності. Характерно, що сад божественних пісень і починається, і закінчується темою смерті. Тобто, та царська дорога, якою пройшли всі барокові поети, всі люди, так би мовити, пронизує простір віршів у своїй видимій і невидимій проекціях, на перетинах яких постає візія особистої есхатології поета. І ця візія має не лише теперішній характер, бо релігійне переживання збігається з ліричним переживанням, тобто з часом самої поезії, з откровенням істини, видимих слідів Божої присутності. Але воно ще співвідноситься з абсолютним майбутнім, зумовленим земними дорогами. І тому Сковорода не допускає жодного екзистенційного спрощення християнської обітниці. Я так розумію, що для нього, коли я кажу ескатологія, кінець – це откровення у такому сенсі. І водночас сад божественних пісень у духовному просторі українського бароко характерний визнанням античного, вже християнізованого досвіду і спокійним сприйняттям смерті і відмовами від світових привав. Попри те, що Сковорода називає Епікура поруч з Христом лише в останній пісні, 30-й, коли радить «плюнь на гробні прахи і на дітські страхи, покой смерть не вред», епікурейський мотив, немов огорожа, обрамлює весь сад. Давно зауважено, мені тут приємно згадати Івана Іваньо, який філософ, який працював в Інституті філософії, але в якихось таких дуже радянських умовах, але він писав про це. Про це так само пише вже в наш час Наталія Пилипюк, це 2008 рік. Отже, пише про те, що властиво, що цей мотив Епікура такий є, який об'єднує всю збірку сад божественних пісень. І тут далі, скажімо, рядки пісні першої, то з чого починається. «А смерть є святая, кончить наша злая, і зводить злой війни в покой». Вони перегукуються безпосередньо властиво з філософії Епікура, що людина не повинна боятися смерті, ані гніву богів. Та й не один лише Епікур трудився цьому українському саду, що належить Сковороді. Образи світових стихій у віршах Сковороди виказують такий значно ширший інтертекст античності, про що вже не раз казали, зокрема й Леонід Ушкалов, якого ми тут згадуємо, як одного з найтаких значних, найможе найбільше дослідників нашого часу. А втім, Сковороді легше було відмовитися від нагород світу та позбутися страху смерті з однієї причини. Живий Бог, Ісус Христос, був його особистим спасителем і приятелем. Якщо ніде, ні у віршах саду, ні в інших творах він не наголошував на останніх речах,
А які це останні речі пам'ятаємо? Смерть, суд, пекло і рай, так? Ось та пісня, яку співає... Так, пісня на слова Івана Величковського. Я вам скажу правду, працюючи над Сковородою якось багато цей останній рік, коли я почула цю пісню, то мені якось стало, знаєте, це така простота речей, яка дуже доступна, але воно одно з другим якось єднається. Я тільки хочу сказати, що в Сковороди нема цього, цих, так би мовити, от якби ви мені дали лампу якусь, не можна, це дуже, дуже погане світло, чесно кажучи, але нічого, я далі йду. Отже, в нього немає це, яких людина має відбути наприкінці власного життя, чи момент спільного для всіх кінця часів. Про що не раз писали його попередники? Та насамперед тому, що завжди бачив сліди Божої присутності. А водночас Сковорода вважав, що акт спасіння, який здійснився в Ісусі Христі, потребує людської, власне кажучи, щоденної присутності і причетності. У пісні 7-й «Воскресінню Христовому із цього зерна єдині же на 10 учениці і доша в Галілею вгору, а може повелів їм Ісус». Це Євангеліє від Матея. Він разом з 8-ю піснею, де є такі, з таких слів проростає ця пісня, «Воскресінню Христовому, о-о, біжіте на гори, востане сп'яй, покой дасть Бог на горі сей». То вершина є вершиною саду, тобто дві пісні. 7-ма пісня і 8-ма пісня саду Божественних пісень. І тут я завдяки Назарові Федорокові можу легко, він, завдяки йому я помітила власне цей мотив у листі до Кирила Ляшовецького, так? Коли він каже, Кирило запитує, очевидно, отець Кирило, я так розумію, запитує, що, чим займається Сковорода. Сковорода каже, та я завжди займаюся одним тим самим. Я завжди роздумую над смертю і воскресінням Христовим. І думаю, що ми не можемо воскреснути, поки не помремо разом з ним. Це така, так би мовити, це вже за доповнення з позавіршами. І ось сказано, розпни моє те тіло, спригвозди на хрест, буду з мені не цілой, лиш би внутр воскрес. Пусть внішний мой ісхнет, да новий внутр цвіте. Тобто це є оця наука про внутрішню і зовнішню людину. Що вмирає, а що залишається. Характерно, що слова, з яких проростає пісня 7, звучать в роні більш-менш точних або перефразованих цитат Святого Письма. І в його, властиво я хочу сказати, що ті цитати, які використовує Григорій Сковорода як зерна до своїх пісень, він використовує в багатьох інших своїх текстах. Вони постають такими цілими групами, і ми завжди можемо знайти щось подібне. І тому цікаво, як в саду, як він відбирає, як він проводить селекцію цих цитат. Властиво Григорій Сковорода насамперед відмовляється від, я би сказала, коли він говорить про від воскресіння, ми можемо його оцінювати, цю його стиль розмови, як відмову від герменевтичних дискусій про свідчення воскресіння. Тобто від історичної достовірності, під підтвердження, аналогій. І тут знову повертаємося до того, нема тут, бо воскрес. Не бачив його мертвого, значить він живий. Оце найголовніше, з чим ми можемо себе втішити. Характерно, що Сковорода, який завжди говорить про потребу якою небуквального розуміння Святого Письма, не вважає подію воскресіння символом чи аналогією, а беззастережно приймає його як Боже діяння і вибір зерна, з якого просто проростає вірш в контексті буттєвої парадигми поета, ототожнюється з вибором дороги. Ця особиста есхатологія Сковороди, що як хвала законові Господньому проросла зі слів псалмопівця, блаженні непорочні, путь ходящий в законі Господнім, розгортається з перших рядків саду Божественних пісень,
І, так би мовити, вона присутня впродовж всього цього саду. Настрій, зумовлений блаженним станом, якому смерть перестає бути страшною, панує в трьох наступних строфах, де це я говорю все про перший вірш, де центральною фігурою сенсу є іго благої. Блажен, о блажен самих пелен, той, хто посвятив себе Христові. І властиво розгорнуті в цій частині вірша мотиву блаженства, що найповніше співвідноситься з епіграфом і стосується, очевидно, монашого покликання, лише посилює акцент на прикінцевому протиставленні між тим, хто сія отвідав сласти, і вік мирський не може впасти, та іншим єсди кому дал іскус драгій. І тут ми можемо порівняти отця Віталія, який тікав від всього, бо хотів нести тільки іго Христове і Сковорода. Тобто ми бачимо, що Сковорода, скажімо, цей іскус, цю дорогу спокусу, вона викликає такий поворот в цьому вірші, ліричному сюжеті, але вона викликає це особисте молитовне прохання. «Христе, жизнь моя, умери, земля, должен був тобі начатки, лід своїх даю остатки. Сотри серця камінь, зажи в нем твій пламінь, да смерть страстям і злим зластям». Коли пізніше при нагоді Сковорода з'ясовує в комусь тексті, я не буду казати, що таке останок. «Єсть тоже, що бариш рост приложення». Тобто те, що людина здобула в цілому свого життя, то вона теж може віддати Богові із надією, що Бог її прийме, коли від гріхів воскресну. Як бачимо, вже в цьому першому вірші смерті і воскресіння творять нерозривну єдність, яка заховує людську спроможність бути з Богом як джерелом життя. Для людини, що більше для поета, це означає осягнути в Божому Слові своє нове народження, прокладаючи межу розрізнення та інакшості між мовою, якою говорять, і мовою, яку слухають, щоб висловити своє особливе зізнання: «О Боже мій, ти мені град, о Боже мій, ти мені сад, невінність мені, то цвіти, любов і мир, то плоди. Душа моя єсть верба, а ти єси їй вода». І таких віршів, може, зотриє таких, як би сказати, таких якихось галявин, яких ми можемо сприймати, говорячи про Сковороду. Ось цей поет, на відміну від своїх попередників, він дає нам картину живої природи. Але насправді, я переконана в тому, нікому це, скажімо, що Сковорода відчував природу, але це насамперед було те, що ми називаємо, можемо назвати слідом за книгою «Премудрості», що це є закон, як би сказати, земний закон премудрості Божої, коли Бог говорить з людиною через образи природи. І далі що ще? Сад божественних пісень Григорія Сковороди можна сприймати з різних проекцій, однак його глибину визначає вся містерія переображення людського образу, зумовлена дією Божого Слова. І коли якогось іншого разу буде сказано про Святе Письмо «твоїми словами, а не твоє», це симфонія, книга Асхань, то це лише підкреслить відмінність садової божественної дійсності, в якій не твоє насправді стає твоїм. І це відчуття скріплюється незвичайною, відколотою від повсякденності віршованою мовою. Так, про це можна говорити тільки віршами. Так проростають Божі зерна, маркуючи пошуки людського в людині і упроявлення їх на письмі. Неважко помітити, що від першого до останнього рядка в саду божественних пісень передається рух. Поет іде, іде так, як радить читати Біблію. Не мішкай, тобто не затримуйся на содомських цих улиць, вулицях, але проходи, не задумуйся на них, я так перекладаю не дуже вдало. Але сенс в тому, що ти не до цих вулиць йдеш, ти тільки цими вулицями йдеш. І риторика саду – це є справді проголошення, усвідомлення і подиву, просвітлена особливою ліричною самототожністю.
певністю відчуттям переваги, вибраності, що походять найперше з усвідомлення особистого нового народження і пересвідчення взаємності Божої любові, а також із відповідальності перед тим, від кого вона прийшла. Бо коли Боже Слово стає людським, то проростає в нових піснях, а його чудодійна сила проявляється в потребі щораз глибшого осягання особистої духовності. І цей мотив стає джерелом радості. Стан поетичного осяяння – це приємна несподіванка на шляху послідовного стремління до Бога, коли споглядання і розуміння світових явищ промовисто висвітлюється на екрані авторського тексту, не оминаючи й темних сторін людської натури, що так само належить до прозирання сутності. Зрештою, порівнюючи Сковороду з ранішими бароковими авторами, легко помітити, що і подібність, і відмінність зумовлені як рівнем розвитку літератури, так і авторською історією кожного з них. З тих, хто пробує осягнути святе письмо, фіксуючи, зберігаючи на папері сам процес такого осягання. У саду божественних пісень метафізичні проблеми проявляються через безпосередню містичну проекцію, відчуття єдності зі своїм Спасителем, що породжує раціональність як можливість бути самим собою, що не раз підкреслено у формі рефрена «веселитися, як у нами Бог», чи померти не без ума. Так, нагадуванням про найголовніше, часто раціо виконує про найголовніше раціо також виконує свою сторожову для буттєвої парадигми функцію. У характері ліричного переживання тут акцентовано особисте стремління до істини, що дозволяє автору зберігати споглядальницьку позицію і щодо світу, і щодо себе, помітно втішаючись вибором вільної людини, тобто людини, що приймає Божу волю і яку не, і на яку не впливають загальні настрої вподобання. Традиційні наративи про смерть, непомірну малість, що швидкоплинність людського віку, Різдво, хресну дорогу та воскресіння Сина Божого, життя світу, людські гріхи служать Сковороді основою, на якій виписується його ліричний сюжет. Якщо, зокрема, в українському бароко, попри певну внутрішню диференціацію уявлень, про час домінують мотиви приреченості чи безпорадності людини, то Сковорода акцентує на повноті проживання часу, який спливаючи відкриває в теперішньому не проминальне, а в щоденному сутність буття. Власне кажучи, час, підпорядкований незмінному Божому законові, росте й дозріває в людині, як дозріває сад її пісень. Кожна з пісень є прикладом споглядання такої можливості, щоразу іншої несподіваної, і мотиви переходу від небуття до буття, що має своїм джерелом ідеї новоплатоніків, тісно пов'язані з цими ідеями. Властиво, я вже так читаю свій текст, як чужий. Значить, і ідеї неоплатоніків, і ідеї отців церкви. Так треба розуміти. То ми бачимо, як в них, властиво, як вони набувають ці ідеї античності християнського сенсу і засвідчують, властиво, багатство української традиції, яка вбирає в себе, я хочу так сказати, і античні, і християнські джерела. Якщо, наприклад, вже згадуваний тут улюблений Ставровецький, так ототожнює перехід від небуття до буття з перспективою праці над словом, то Григорій Сковорода пропонує цілу низку таких віршів. Кожен з 30 є таким переходом. Як актуальність вічного, сковородинівські маркери зберігають свою чинність на модерних шляхах української літератури. У виборі українських поетів, але й у виборі українських воїнів між духом німим і духом слова, між смертю і воскресінням. Я дуже перепрошую, я так, може щось було занадто вумно, як казав професор Іван Оксентьєв Денисюк, може щось було простіше, але я насправді досить хвилювалася. Я бачу ваші удухотворені обличчя, мені того досить. А ви, будь ласка, будьте поблажені до того, що я сказала, але, ну, до мене, але до того, що я сказала, може, ні. Бо мені хотілося
сказати, що властиво цей сад божественних пісень в українському духовному просторі займає особливе місце, і він не минається, розумієте? Кожне покоління приходить, хтось перекладає, хтось досліджує, але, а хтось просто читає, а хтось просто знає, що воно є, і мовчить, і також має на це рацію. Якщо ми порівнюємо цю традицію ще трошки інакше, я говорила про що? Я говорила про теми, говорила про якісь, скажімо, про саму риторику, яка показує нам цей перехід до індивідуального, особистого. Але тут дуже важлива саме ця інтерпретація античності, як він інтерпретує. Він інтерпретує, скажімо, античних як виходячи з власного свого вибору, хто йому найближчий, і це так само цікаво. І тут є, ну, якісь, я дуже часто, Марія Кашуба тут є, завдяки їй я могла побувати на багатьох філософських конференціях, але, наприклад, це питання Сковорода, це яка традиція, Могилянська чи Домогилянська. Я, наприклад, це бачу на літературних текстах, як Сковорода поєднує традицію, і те, що було до Могилянської школи, і те, що є поза нею, розумієте? Оця традиція, я би сказала, досить неформальна. Традиція, яка, попри те, що школа, кожна школа уніфікує, ми ті, що закінчили факультет, один подібні на себе, подібні ті, що закінчили університет, але ми бажано лишитися людьми і оця собою, так би мовити. І це дуже виразно у Сковороди, який властиво зумів, усягнувши такі високі науки, лишитися собою. Тому це питання минулого разу бароко, це бароко чи демократичність, як це було, може, нема тої пані, що запитувалася. Але розумієте, бароко розробило, мало такий ресурс, що не і демократичного вистачало. Воно мало різні реєстри, такий високий і середній, і низове бароко. А у Сковороди воно якось також поєднувалося, бо він писав різні жанри, допустимо, байки його, це вже трошки нижче, правда, ніж вірші. Ну і таке різне. Тобто я закінчу. Я дуже вам дякую. Вибачте, якщо щось не чітко, не зрозуміло, але то було нині був тяжкий день, була екзаменаційна комісія, ще було щось. Ну я так виправдовуюся. Просто може від незвички виступати в такій аудиторії, але мені дуже приємно, правда. Питайтеся, будь ласка, що я не казала. Я не тому, що я є представником якогось там, не знаю, якоїсь групи людей чи що, але я хочу звернути вашу увагу все-таки на тут далі хтось, пані Ліна, говорила про цю презентацію книжки Назара Федорака. Я вам скажу, що мені ці книжці особливо подобаються, чому її варто читати. Там дуже добра є біографія Григорія Сковороди. Довга, велика, майже на 200 сторінок, якщо я не знаю до кінця, чи як вона там. І вона є написана вже на, здавалося би, на ну, ніяких, тобто ті всі проблеми, які підносили дослідники історії життя Григорія Сковороди, але вона якось дуже гарно подана, систематизована, осмислена, то, що Франко казав, заокруглена. І оця її заокругленість, вона дуже може бути корисною для, ну, для тих, хто хоче, може, якось з'ясувати для себе деякі питання. Дякую. Але то не до мене, то, будь ласка, питайтеся щось. Чи це, я не знаю, чи це було зрозуміло те, що я казала? Запевно, що так. Хоч кожного разу це може бути по-різному. По-різному може бути. Дякую тоді. Вам дякую. Прошу тоді. Дякую, Дана Сергіївна. Може, я так для початку, щоб може, потім теж були якісь запитання. Я не перший раз слухаю ваші інтерпретації, власне, цієї барокової традиції поетичної. І, звичайно, що коли ми знаємо, особливо ви знаєте, ці твори і Ставровецького, і Величковського згаданих сьогодні, потім Сковороди, то можна багато знайти цих ноток, цих ниточок, які в'яжуть між собою. Але в мене таке питання є, яке мене трошки зачіпало, коли я цю біографію Сковороди писав.
Ну, всі ми знаємо його трактат про благодарного Геродія, вдячного Геродія. А от мене цікавить, наскільки Сковорода, якщо так можна висловитися, був вдячний своїм оцим от поетичним попередникам. Наскільки він сам, на вашу думку, наскільки він сам відчував себе частиною цієї традиції? Очевидно, вона тоді ще не була, ніхто не називав її тоді бароковою, але наскільки він сам відчував свою причетність до тієї, до Могилянської поетичної школи? Це таке питання, мені важко відповісти на нього. Але чому важко? Близькість дуже існує дослівно на якихось таких дуже вузеньких зв'язкових таких сегментах. Ми можемо, здається, для нас Сковорода становить вершину. А допустимо, вже хтось менший поет, як отець Віталій чи Дем'ян Наливайко, це якісь такі, ну, мають пару віршів, правда? Ну, отець Віталій більше епіграм. А Дем'ян Наливайко 4 чи 5 віршів. Але насправді тема повторюється. І саме, я не знаю, яким чином, але воно, знаєш як, воно просто росте, як сходить в його, посіяне сходить в його текстах. Чи він це усвідомлював, я не знаю. Але цей момент існує. І ця близькість з тої домогилянської, скажімо, школярської чи братської традиції також є досить помітна. Але чому вона помітна? Наприклад, навіть через ту саму античність, от цей вибір, тут інший вибір був, але вони вчилися на цих творах всі, скажімо, на творах Цицерона, принаймні, Іоанн Понятовський про це пише, вчилися в Києво-Могилянській академії антитвор, але якось так по-різному сприймали. І Григорій Сковорода, ну, був, я вже говорила про це. Він був такою людиною, який шукав себе і шукав свого в кожному, і шукав своїх, розумієте? І тут я не знаю, як на це питання відповісти, але це, я думаю, що, не знаю, що традиція його усмислює вже інакше, що ми це усмислюємо інакше, але йому боліло те саме, то хвилювало те саме, що їх, то в такому плані так, то християнська традиція одна спільна. Але це дуже різні такі побудови. Мені сьогодні прийшлося говорити про античні тіні в українських віршах, але такого періоду раннього, ранішого, то можна це сказати, розумієте, це не обов'язково все дуже добре знати, щоб все відчувати. Це по-різному, це кожному інакше дано. Буває так, що людина все вивчить, а не розуміє. А буває так, що тільки трошки і вже знає. Не знаю, як воно. Це все-таки література. Тобто, спосіб мислення, розуміння. Часом нам те саме, здається, не дуже цікаво. Але знаходить момент, коли ми це читаємо і розуміємо. Ну, будь ласка. Ось Ростик хоче щось питати. Ростислава Богданова, чи бачите? Ви не мусите питатися, ви можете говорити про загалом, але це дуже, знаєте, це дуже важливо, що ми, переживаючи такі тяжкі часи, але все-таки знаходимо час для Григорія Сковороди. Не той, що кликав у бій, не той. Але той, що кликав бути собою, а це дуже і дуже важливо, і ми всі це розуміємо. І та минула розповідь про, я так розумію, що Назарові хочеться перейти до іншої теми, не то, що хочеться, але та тема наскільки тої актуальності Сковороди тепер, вона на моволі викликає, я маю на увазі не те, що Назар говорив, а те, що він написав в ту статтю в «Слові і час» про те, як Сковорода міг пережити, скажімо, ці події 1768 року, Куліївщини і таке інше. Але то був час його життя, але це не був час його творчості, правда? Це була не тема його. Але він це, напевно, переживав якось.
Тобто і мистецтво не мусить відразу відгукуватися на все. Ну, добре, тоді дякую, я дуже. Дякую. Якщо будете такі ласкаві, то ми можемо наші лекції продовжувати, якщо будуть бажаючи слухати. Бо Сковорода і про Сковороду можна говорити, бо Сковорода є дуже цікавий. Сковорода є цікавий, коли заходить мова про, наприклад, український модернізм, як для мене. Як розуміти модернізм, як розуміти, скажімо, властиво, це співвідношення античності і християнства. Християнство теж дає нову людину, так, нове освіту. Дякую вам. Дякую.